Інна Корчук, наш із мамою коханець. Дощ тарабанив по підвіконню, наче надокучливий привид, кожною краплею ранив її серце тривожними спогадами. Вона терпіти не могла осені з її пронизливою прохолодою та, здавалося, безконечними дощами. Саме в такий осінній день Віолетта втратила перше кохання, а також побачила справжнє обличчя своєї матері. Віолетта росла доволі скромною дівчинкою. Навчання їй не дуже давалось, та мама і не заставляла дівчинку сидіти за книжками. Вона завжди казала дочці, що головне для жінки – вдало вийти заміж. Вочевидь, мама Віолетти Катерина Андріївна так повчала доньку, адже сама неодноразово обпікалася у стосунках з чоловіками. Свого тата Віолетта не знала. Одного дня мама казала, що він космонавт. Потім розповідала історію про науковця в далеких краях. Далі були ще більш неймовірні історії. Підрісши, Віолетта зрозуміла, що цю тему краще не піднімати. Адже щоразу ці розмови вводять маму в тривогу та сльози. Зрештою, Катерина Андріївна намагалася заміняти донечці батька. На роликах із нею їздила, шини міняла у велосипеді, забіяк у дворі від доньки палицею відганяла. А ще Віолетта неодноразово бачила, як сусідських дітей тати ременем гамселили. Тож дівчинка особливо і не переймалась відсутністю батька. Проте Віолетта бачила, що мамі не вистачає друга по житті. Особливо, коли дівчинка підросла і вечорами пропадала із подружками на вулиці, а мама сиділа вдома сама і помітно нервувала. Та одного дня все змінилось. Мама зателефонувала ввечері доньці і сказала, що сьогодні переночує у своєї колеги по роботі, щоб дівчинка, мовляв, не переймалась і лягала спати. Зранку Катерина Андріївна повернулась додому з величезним букетом троянд і загадковою усмішкою. Віолетта не мала часу розпитувати, бо запізнювалась до школи. Зрештою, дівчина зраділа, що мама прийшла щасливою. Через 2 дні пані Катерина знову не ночувала вдома. І такі нічні гуляння повторювались з дня у день. Віолетта все чекала, коли мати сама розповість доньці про свої походеньки, адже дівчинка у свої 16 вже добре розуміла, що після ночівлі у подруги зранку з букетом не повертається. Проте Катерина Андріївна поводилась так, наче нічого не відбувається, і вперто ховала від доньки закохані очі. Якось увечері Віолетта не витримала і запитала у мами, що відбувається і де вона пропадає ночами. Пані Катерина не була налаштована на відвертість. Вона з помітним роздратуванням у голосі сказала, що це її особиста справа і вона, мовляв, має право на особисте життя. Віолетта не очікувала такої відповіді, адже вона завжди мамі розповідала усе до найменших подробиць у своєму житті. Завжди вважала, що вони подруги і не можуть мати таємниць. Але дівчина помилялась. Походеньки Катерини Андріївни закінчились так само неочікувано, як і почались. Залишились лише телефонні дзвінки та таємні переписки. Але Віолетту це більше не обходило. Вона відчула, що мама в одну мить стала для неї наче чужою.
Її більше не цікавило, з ким донька ходить гуляти, з ким переписується, чи вибрала зрештою сукню на випускний вечір. Щоправда, одного дня пані Катерина повернулась додому з роботи раніше, принесла дочці улюблені смаколики і напрошувалась на відверту розмову. Сказала, що хоче познайомити доньку з гарним хлопцем, мовляв, у її віці вже пора думати про серйозні стосунки. Такі слова неабияк здивували Віолету, адже її подружки ще не мали хлопців. Все більше говорили про науку, адже після закінчення школи планували вступати у вузи. Та Катерина Андріївна була налаштована геть на іншу хвилю. Наступного дня після уроків Віолету на шкільному подвір'ї зустрів чернявий хлопець з трояндою в руках. Спершу дівчина подумала, що їй здалось, наче він підходить до неї. Але коли цей вродливий юнак безцеремонно взяв її за руку, будь-які сумніви відпали. Він чекав на неї. «Мене звати Сергій», – розпочав розмову високий красень. «Твоя мама, мабуть, розповідала про мене?» Віолета не могла вимовити й слова. Їй навіть дихати було важко. Серце пульсувало з такою силою, що, здавалось, гудзики на ковтинці повистрілюють. Не піднімаючи очей, дівчина зібралась з усіма силами, аби вимовити бодай слово. «Розповідала», ледь чутно прошепотіла вона. Сергій, на відміну від Віолети, поводився дуже вільно. Він квапливо взяв скромницю за руку і потягнув за собою. Попри те, що Віолета точно не чекала такої безцеремонності, їй це навіть сподобалось. До пізнього вечора новоспечена парочка гуляла в парку. А коли Віолета натякнула, що їй пора уроки вчити, Сергій повів її додому. Вже біля під'їзду дівчина зауважила, що не казала своєї адреси. «Звідки ти знаєш, де я живу?» – запитала вона. Вперше за весь вечір самовпевнена посмішка зникла з обличчя хлопця. Та вже за кілька секунд юнак опанував себе і наче глузливо відповів – відгадав. Віолета, зачарована красою юнака, усміхнулась і більше нічого не розпитувала. Наступний тиждень у Віолети пролетів наче у вісні. Стосунки із Сергієм розвивалися так стрімко, що дівчина не встигла отямитись, як хлопець стояв на порозі її квартири з валізою в руках. В цей момент вона наче прокинулась зі сну. «Що трапилось? Чому ти з валізою? Ми наче не домовлялися про співжиття. І взагалі, що скаже мама?» – спантеличено запитувала дівчина. «Це я йому дозволила пожити у нас», – з усмішкою сказала Катерина Андріївна, яка саме вийшла з ванни. «Дізналася, що в Сергійка проблеми в гуртожитку. Не жити ж моєму майбутньому зятю на вулиці. Маємо вільний диван». Сергій двозначно посміхнувся тещі у відповідь. Віолета стояла, наче вкопана. Вона не знала, що більше її прибило цвяхами до порога. І інформація про нового співмешканця, чи те, що мама вже назвала Сергія зятем. А вони ж лишень познайомились. Дівчина не так уявляла собі романтичні взаємини. Зрештою, про одруження вона ще точно не думала. Як-не-як, вона хоче здобути освіту, познайомитись з новими людьми, побачити трохи світ. Повернувшись наступного дня зі школи, вона побачила дивну картину. Сергій з мамою сиділи на дивані і переглядали якийсь серіал. Чому мама не на роботі? А Сергій би точно ще мав бути на парах? – запитала дівчина. Обоє сказали, що зранку з'їли пересмажені даруни і їх прихопили животи.
Віолета не пригадувала, щоб мама її колись обманювала, тому повірила їм. Ще й запропонувала збігати в магазин по мінералку, але вони відмовились, мовляв, вже краще почуваються. Жити із Сергієм під одним дахом було весело. Він завжди знав, що сказати, як підняти настрій, який фільм запропонувати для вечірнього перегляду. Віолеті подобалось, що кавалер не намагається перебратись до дівчини у кімнату. Він наче відчував, що вона ще не готова до цього. Віолеті подобалось, що її хлопець чудово ладнає із мамою. Катерина Андріївна обожнювала, коли Сергій готував усім зранку каву і брав на себе чоловічі обов'язки по господарству. Він був хлопцем на усі руки – і розетку прикрутить, і кран полагодить. Нарешті в домі з'явився справжній чоловік, любила повторювати мама. І все би було наче добре, але закінчувалось літо. Настав час Віолеті їхати на навчання. Вона вступила до столичного технікуму. І хоч в їхньому місті був технікум подібного напряму, дівчина мріяла вчитись у Києві, хотіла відчути життя вільного студента. Натомість Сергієві до закінчення навчання залишався ще рік. Як бути, думала дівчина, її хлопцеві знову доведеться шукати гуртожиток. Та, схоже, такі думки хвилювали лише Віолету. Якось дівчина за вечерею підняла це питання. «Не переживай, доню! Не виселю ж я нашого зятя на вулицю!» – без крихти сумніву сказала мама. «Мені навпаки веселіше буде, а то я би геть здуріла сама в чотирьох стінах!» Сергій без вагань погодився, наче і не чекав іншого перебігу подій. Сидячи у потязі Ужгород – Київ, Віолету щось тривожило. За вікном стояли Сергій із мамою. Вони весело усміхались, махаючи дівчині на прощання руками. Цієї миті дівчина побачила, як ніжно її кавалер поклав Катерині Андріївні руку на пояс. Дивне відчуття огорнуло Віолету. Вона не могла зрозуміти, невже це ревнощі? Та ну, ото собі навигадувала. Дівчина намагалася гнати ці почуття із серця, але вони, наче залізними лищатами, в'їлися в її душу і не відпускали. Більше місяця Віолета не була вдома. Робила ремонт з одногрупницями у своїй кімнаті, звикала до шаленого ритму столиці, вливалась у навчальний процес. Але при цьому страшенно скучила за мамою та Сергієм. Одного дня дівчину накрила така туга, що вона відпросилася з останньої пари і побігла на вокзал. І хоч були лише бокові верхні місця у вагоні, Віолета не зважала. Вона їхала додому. Цілу ніч не могла зімкнути очей. Все чекала появи за вікном, обрисів рідного міста. «Ото буде сюрприз моїм», – думала дівчина, піднімаючись швиденько на такий рідний п'ятий поверх. Була ще рання година. Віолета вирішила не дзвонити у дверний дзвінок. Тихенько відчинила двері і навшпиньки зайшла до маминої спальні. В один момент усмішка зникла з обличчя. На ліжку спала мама в міцних обіймах Сергія. На мить Віолета намагалася знайти в голові хоч якесь пояснення, але раптом помітила, що юнак був без білизни. Та й мамині голі груди просвітлювались крізь тоненьке покривало. Спершу Віолеті захотілося закричати, заволати на повні груди, але вже за мить вона опанувала себе. На кого кричати? В кого шукати захисту? Всі підозри, як пазли, враз склались у єдину картину. Вона так само тихо зачинила вхідні двері і пішла. Здавалось, такий уже розпланований світ несподівано розбився на друзки.
Дивно, але вона не відчула ревнощів до Сергія. Вочевидь, ніколи і не кохала його. Так, він був її першим кавалером, подарував перші тісні обійми і перший справжній поцілунок. Але лише зараз Віолетта нарешті сама собі зізналася, що не бачила з ним майбутнього. Вони були надто різними. Вона хотіла побачити цілий світ, її душа весь час кудись летіла, а мрія Сергія, здавалось, не виходила далі її квартири на 5-му поверсі. Його приземленість завжди дратувала дівчину. Віолетту більше бентежило, що перший раз у житті вона відчула зневагу до матері. Здавалось, вона не захоче більше ніколи її бачити. Та вже за якусь мить почуття ненависті змінилось на жаль. Мама ніколи не мала справжнього жіночого щастя. Жила лише донькою. Якщо подумати, вона справді почала світитись, відколи Сергій переїхав до них. Єдине, що ранило її серце – це брехня. Вочевидь, Сергій з мамою спланували цей трикутник відразу. Віолеті було боляче, що мама хотіла підкласти свою єдину доньку під свого коханця і все життя дурити її. Цього вона мамі не пробачить ніколи. Повернувшись до Києва, Віолетта з головою занурилась у навчання, аби не думати про маму і Сергія. На телефонні дзвінки відповідала сухо, посилаючись на зайнятість. І зрештою одного дня в коридорі гуртожитку вона зустріла його. Синьокий блондин Денис був абсолютною протилежністю Сергія. Невисокий, скромний, в окулярах, такі зазвичай не користуються популярністю у дівчат. Проте з першої секунди знайомства Віолетта відчула дивовижну схожість із цим хлопчиною. Він виявився цікавим співрозмовником і крізь скельця своїх окулярів прагнув побачити увесь світ. Денис був киянином, у гуртожиток приходив до друзів, а згодом і до Віолетти. Уже за півроку Віолетта переїхала до Дениса. Його батьки були консерваторами, тож відразу спровадили закоханих до ЗАГСу, аби все було, як книжка пише. Лише після цього Віолетта розповіла мамі, що виходить заміж і назавжди змінює прописку. Для Катерини Андріївни це був шок. Хто? Де? А як же Сергійко? Не вгавала вона кричати у трубку. Залиш його собі, спокійно мовила Віолетта. Я знаю про ваші стосунки. Мені такий трикутник не потрібний. На весілля доньки Катерина Андріївна приїхала сама. Сухо, наче чужа, привітала Віолетту з одруженням і вже вечірнім потягом поїхала назад до Ужгорода. Дівчина не вмовляла матір залишитись. Вона бачила, що Катерині Андріївні було надзвичайно соромно за свій вчинок, але пробачити їй наразі не могла. Декілька тижнів Віолетта не зізвонювалася із матір'ю, але все ж одного вечора не витримала, хвилювалась, набрала знайомий номер. Та все ж подзвонила. «Я думала, ти ніколи більше не захочеш мене знати. Вибач, доню, я була така дурна. Геть розум втратила через молодого коханця. А щоб перед людьми не було соромно, вирішила заховатися за спиною доньки, єдиної рідної душі на цій землі. Немає мені прощення», – зі сльозами говорила мама. «Прощаю тобі, мамо», – спокійно відповіла Віолетта. «Жоден чоловік на світі не здатен розірвати зв'язок мами з донькою. Якщо ти щаслива з ним, я за тебе рада. Але мене у ваші взаємини більше не вплутуйте. Доню, я насправді була щаслива лише з тобою», – зізналась пані Катерина. Сергій знайшов багатшу пані і пішов жити до неї. Він виявився типовим Альфонсом.
В якийсь момент я це запідозрила, тому розірвала стосунки. Спершу було важко, думала, так і житиму до смерті одна. Але якось мене на каву запросив наш сусід Богдан з 28-ї квартири. Пам'ятаєш його? Лікар-окуліст. Дружина його померла років 10 тому. Він давно до мене в друзі набивався, а я все не помічала його. От нарешті Бог розум мені дав. Побачила справжню людину. Хороший чоловік. Зустрічаємось. Приїжджайте до нас з Денисом. Познайомимось усі як слід. Як я за тобою скучила, донечко моя. Приїдемо, мамо. Приїдемо. Добре, коли історії мають щасливий фінал. Але у нас це лише початок.